Сьогодні, 14 грудня, по обідній порі протестуючі перекрили дорогу прямісінько на пішохідному переході навпроти будівлі Хуського районного суду, адже вони не згідні з попереднім рішенням суду. Протестувальники тримали в руках плакати з фотографіями хлопця, вбитого його ж товаришем, а також того, хто скоїв цей злочин. Нагадаємо, навесні в Нижній Апшитячуському районі між друзями-школярами відбулася сварка, яка призвела до непоправимого вчинку. Один з хлопців наніс іншому множині колоту різані рани, від яких останній помер. З тих пір підозрюваного тримали під вартою. 12 грудня Хуський районний суд виніс рішення, яким підлітку продовжено тримання під вартою ще на 2 місяці, до 16 лютого. Однак водночас передбачена була і можливість вийти на волю шляхом сплати застави в розмірі 141 тисячу гривень. Люди, котрі влаштували акцію протесту спочатку в Нижній Апші, перекривши автомобільну дорогу Мукачево-Рогатин, сьогодні в Хусті, категорично не погоджуються із таким судовим рішенням. Убийцу судили по закону, що він себе заслужив, то, щоб він сидів. Ми не хочемо його смерті. Пускай він сидить, то, що заслужили. Все, ми за справедливості. Акція протесту розпочалась перед повторним засіданням Хуського райсуду, яке призначили сьогодні на 14 годину. У Хусті відбулося закрите судове засідання у справі про вбивство підлітка, що було скоєно 14 березня у Нижній Апші. Що розглядали та яке рішення ухвалили судді, телефоном нам прокоментувала Олена Лук'янова, спікер суддя Хуського районного суду. Сьогодні суд виніс ухвалу про виправлення описки за заявою, як я вже говорила, прокурора. Заяву прокурора відділу про виправлення описки задовольнити. Виправити в ухвалі Хуського районного суду Закарпатської області 12 грудня 2018 року про продовження запобіжного заходу у виді тримання під вартою обвинуваченого описку, виключивши з резолютивної частини ухвали відомості про визначення та внесення застави неповнолітньому обвинуваченому. Тож, за заявою прокуратури, Хуським районним судом виключено можливість внесення застави стосовно обвинуваченого школяра з села Нижня Апша. Суд ухвалив рішення про виправлення нібито допущеної описки в ухвалі від 12 грудня 2018 року, згідно з якою стосовно обвинуваченого застосовується виключно запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Дії обвинуваченого кваліфікуються як умисне вбивство. За заявою процесуального прокурора, колегією суддів Хуського районного суду виключено із ухвали від 12 грудня 2018 року можливість внесення застави стосовно обвинуваченого школяра з села Нижня Апша. Наразі, згідно статті 379 Кримінально-процесуального кодексу України, судом прийнято рішення про виключення даної як описки із ухвали від 12 грудня. І, відповідно, в даному випадку стосовно обвинуваченого застосовується виключно захід у вигляді тримання під вартою строком до 16 лютого.